Я знаю, що назва школи може трохи плутати. Всім привіт! Мене звати Юлія, ми продовжуємо наш проект «Безмежно ВСБ». І сьогодні я розкажу вам про напрямки навчання, які є в цьому університеті. Я знаю, що назва школи може трохи плутати. Вона називається «Вища школа банкова». Чи тут пов'язане навчання тільки з банками? Зовсім ні. Коли школа починалася, то вона була спрямована саме на економічні напрямки навчання. Тому тут більше було напрямків таких, як економіка і так далі. Але зараз вже набагато більше цих спеціальностей, і я вам розкажу зараз, яких. Які ж найпопулярніші напрямки навчання в університеті ВСБ? Звичайно, це не тільки напрямки економічні, а також дуже різноманітна гамма напрямків. Інформатика, ви бачите, в якій залі ми знімаємо, так що всі напрямки інформатичні від дизайну, графіки, звичайно, теж програмування. Також тут можна вчитися на логіста, тому що Польща є логістичним центром Європи, а з цією спеціальністю ви точно знайдете працевлаштування. Що ще? Тут ще є психологія бізнесу, що теж є дуже цікавим напрямком. Також ви можете тут навчатися на адміністрації. Можете навчатися на внутрішній безпеці, де ви будете вчити кримінологію, що є дуже загадковим предметом взагалі спеціальністю. Так що тепер ви знаєте трохи більше про цікаві напрямки. І, звичайно, в залежності від міста, кожен знайде щось для себе, бо в деяких містах навіть є косметологія. Так що перевіряйте, яка в нас є пропозиція, і вибирайте напрямок для вас. Тепер ви знаєте трохи більше про напрямки навчання ВСБ. Дякую вам за перегляд. Обов'язково дивіться наші наступні частини. Це проект «Безмежно ВСБ». З вами була Юлія. І до побачення. Па-па!